сьогодні хочу, щоб у нас з вами вийшло таке собі інтерв'ю. Тому питання буду ставити я і дуже вас запрошую одразу ставити питання зі свого боку, якщо щось вас зацікавило і хочете уточнити. Бо це вже професійне таке інтерв'ю, це завжди те, що важливо для мене. Сьогодні я вже буду одразу і представляти, ви багатьох знаєте, вам вже представили, але ми маємо говорити про окремий проект сьогодні. І цей проект стосується книги «Магра Трасфельд», яку ви маєте можливість побачити і придбати. Скажу, що я вже придбала і віддала її своїй школі, школі, де вчиться мій син. І сподіваюся, що ця книга допоможе запустити зміни і в конкретній школі, і в школах загалом в Україні. Тоді починаємо з питання одразу, так? Оленко, скажи, будь ласка, як виникла ідея видати цю книгу? Ти була в школі, ти бачила в дії, і чи читала ці книги в німецькому варіанті, перш ніж видала? Дякую за запитання. Ідея викладу книги українською мовою народилася в мене з того, що я почала читати цю книгу. Відкриваю організацію майбутнього Фредерика Кололо, вона вже є зараз українською мовою. І це про новий формат організації, бізнесові організації, як ще називають. В цій книзі я так дізналася про Марку Трасфельд, яка і про її школу чарівну в Берліні. І так як я вже 2 роки разом з родиною мешкала в Німеччині і планувався відвідування Берліну, я подумала, чому би не написати Марге Трасфельд і не попроситися до неї в гості. І я це зробила, хоча це було за 2 тижні до нашого візиту. Мій чоловік сказав, що це нереально, німці вони дуже планують свій графік і шансів немає. Ну, ти, звичайно, спробуй, але шансів тебе немає. І, звичайно, що я була дуже здивована, коли отримала відповідь від Марги Трасфельд, яка сказала, що так, я готова з вами зустрітися. І так відбулося наше знайомство. Ми посиділи у Марги Трасфельд вдома на терасі, поспілкувались. Мене дуже тронуло, що вона переймається освітою не тільки в Німеччині, а ну, фактично по всьому світу і має дуже такі глобальне мислення. І тоді я побачила в неї вдома книги. І одна в неї була ця школа на старті, друга книга написана її ученицями. І вони подивилися у мене. Чесно кажучи, я інтуїтивно обрала цю книгу, я тільки відкрила, прочитала декілька сторінок, я сказала, що її треба видавати в Україні. Вона має бути в Україні. І так почався цей проєкт. Я з свого досвіду, я вже знаю, що коли ти народжуєшся в серці і йде, ну, навіть мої проєкти, так вони народжуються. Вони знаходять по цім підтримку, і так мій чоловік Роман, який філолог за освітою, німецька і англійська мова, який теж був присутній на зустрічі з Марги Трасфельд, сказав, що так, я готовий перекласти цю книгу. Роман, питання тоді до вас. Ви не перекладач, але ви вирішили все-таки взяти за цю роботу. Надихнула зустріч, так як ми розуміємо, що ще все-таки примусило взятися за роботу? Взагалі я, в принципі, і перекладач, і педагог за освітою, але за перше, тобто я викладав німецьку колись, перекладом займався, це було дуже давно. Про освіту мене економічна, і я працюю за синдромом вже понад 15 років. І, ну, загалом мені приємно було долучитись до цього проєкту, тому що, скажімо, тема освіти в Україні теж не чужа. А в будь-якому випадку це було зацікавлено Оленою. І, ну, в принципі, добре, що так воно ставалося, в плані, що був трошки ресурс часу для цього. І була можливість
це зробити, скажімо, ще в тому відрізок, до терміну, який надавався до Другої України з боку Донецька. Цей досвід був цікавий? Прошу. Цей досвід для вас цікавий? Чи це така все-таки потрібно, і я вирішив це зробити? Особисто ваше враження? Досить цікавий, тому що відкритися багато нових моментів, як 15 років, 18 років. Особливо не стикався з напрямком, я маю на увазі шкільної освіти, так? Там, чи університетської і так далі. Тому це було значно цікавий новий досвід. Був цікавий досвід і в самому ж таки в плані перекладу, тому що я з цією термінологією вже мало знайомий, скажімо так. От, тобто багато чого прийшлося пригадувати. От, і, ну, особливо, що я хотів ще, можливо, підкреслити в книзі багато цікавих моментів, які можна застосовувати не тільки щодо освіти, чи не тільки щодо школи. Тобто це по великому рахунку загально людські критерії, які, знову ж таки, з успіхом можна застосовувати як в бізнесі, так і в громадському комунальному менеджменті і так далі. Оленко, є питання до тебе. Завдяки кому це стало можливість? Кому ти хочеш подякувати? Назви, будь ласка, прізвище, і ми далі продовжимо розмову. Ну, так, до проєкту долучився Роман, перекладач. Так, до проєкту долучився Станіслав Трагаєв з Одеси. Олександр Єлкін, Едкемп, Наталя Гордієва, яка директор автоматичної академії. Тобто, фактично, всіх, кого я знала або кого я не знала. Я розповідала про цей проєкт і так знаходила відгук в серцях і в душах людей. Станіслав, що ми тому слово Станіславу? Станіслав, ви читали в Фейсбуці, що ви є радником ОГА з був, да, минулого. Але одразу зрозуміло по коментарях, що тема освіта – це ваша одна з важливих для вас тем. Тому питання, чому ви долучилися, ставити не буду. Запитаю, що найбільше вразило в цій книзі, в цій концепції, що ви хотіли би вже вчора, можливо, сьогодні провадити в Україні і вважаєте надцінним, що те, що позапрошено в книзі, і те, що взагалі винесе з собою маркет. Доброго дня всім. Ну, по-перше, мабуть, треба сказати, що я познайомився з Маргарет 3 роки тому, і для мене це була дуже надзвичайна зустріч. Я не зовсім розумів, з ким, кому я мушу провести екскурсію освітньою Одесою і інноваційними місцями Одеси. І тільки потім, коли ви вже почали спілкуватися, я зрозумів, що це та сама директорка школи Берлінської, та сама Бірюзової, про яку писав Ладу. І, ну, для мене це була така, я б сказав би, любов з першого, ну, мабуть, не погляду, а з першого розуміння того, з чим я зіткнувся. Бо насправді ми дуже багато говорили не стільки про там освіту, скільки взагалі про те, які зміни відбуваються в світі. Нас об'єднало те, що ми дуже фокусуємося на глобальних цілях сталого розвитку, якщо ви чули про такі, я сподіваюся, що чули. Що ми всі до 2030 року ми домовилися, що ми будемо робити світ кращим, світ без бідності, світ без голоду, без нерівності, з гарною інфраструктурою, бізнесом. І насправді освіта є лише цеглинкою у тих сходах, які ми всі мусимо побудувати. Якщо казати про книгу, то для мене, напевне, найбільше, що вражає, і найбільше, що я хотів би, щоб вже зараз стала частиною української освіти, це перехід від те, що називається teacher-driven learning, тобто освіта, яка керується вчителем, до освіти, яка керується учнем. Ми всі, ну, я бачу так приблизно, що
ну, скажімо, майже одної вікової категорії, ми виросли і навчалися в школах, де ми завжди знали, що є завдання, на яке є одна відповідь, є хтось, хто знає, що буде далі, і це не зовсім ми, це наші вчителі. А зараз ми опинилися так дуже швидко і не зрозуміло, як в світі, в якому ніхто не знає, що буде далі. Ніхто не знає, як впоратися з проблемами, які стають на часі. А школи, ну, вони продовжують навчати, як і раніше. Немовби вчителі чи адміністрація шкіл знають, що треба робити, щоб діти були щасливими, щоб діти були самозарадними, зарадними, ну, тобто, щоб вони мали дати собі раду по життю. А це не так, це велика неправда. Книга закликає нас, показуючи ті самі виклики, ті самі зміни, про зміни ринку праці, які вже зараз відбуваються, коли ми вже не бачимо робочих професій в Європі, тих, які можна автоматизувати. Коли ми зараз бачимо, як бухгалтерії зникають, а замість них лишаються один-два бухгалтери та великий комп'ютер, чи гарна програма, гарне програмне забезпечення. І це буде постійно продовжуватись. І, мабуть, лишаться тільки креативні, тільки творчі професії, які не зможуть зробити штучний інтелект чи роботи, які працюють краще, ніж кращі з працівників, вони роблять деталі краще і точніше. Тож, ця книга для мене – це перший поштовх, що саме діти, які самі керують своїм навчанням, яким довіряють, які можуть бути експертами, навчаючись у такий спосіб, самоорганізуючися, це і є той ключ, який відкриє для нас двері у майбутнє з щасливими людьми. З людьми, які зможуть розкрити свій потенціал. І я б дуже хотів, щоб всі вчителі та вчительки України прочитали цю книгу і ще раз зрозуміли, що те, як навчалися ми, не на часі. Все змінилося. Дякую. Можливо, у вас є питання одразу? Пані Маркарт, ви починали свої зміни ще в ролі вчителя. Тут сидять багато вчителів. Як ви зрозуміли, на якому етапі зрозуміли, що зміни починати можна прямо у вашому класі? І як ти змінив? З чого почалася ваша дорога до нової бірюзової школи? Я ich bin schon 1977 Lehrerin geworden. Вчитель був пані Марк стала в 1977 році. Und ich war Lehrerin für Chemie und Biologie an einem Gymnasium. Була вчителькою хімії та біології в гімназіях. Und ich habe am meisten von den Kindern gelernt. І насправді більше всього вчила, навчилась, взяла на дітей. Die Kinder sind zum Beispiel gekommen und haben gesagt, Frau Hasfeld, auf der Straße sind die ganzen Bäume einzementiert und das bricht jetzt auf, wir müssen was tun. Наприклад, діти приходили і казали, пані Расмус, що ми побачили на вулиці дерева, які залиті асфальтом, і воно все піднімається, треба з цим щось робити. Ja, und dann habe ich gesagt, okay, dann tun wir was, oder ja. Це був один з багатьох імпульсів, коли мама сказала, окей, тоді давайте щось будемо робити разом. Ja, und dann haben sie angefangen, dann haben wir die Leute aus der Stadtverwaltung eingeladen, die haben gesagt, das geht nicht und wir haben kein Geld. І, наприклад, в даному випадку з деревами вони зініціювали діалог з міською управою, де, звичайно, що сказали чиновники в першу чергу, нічого не вийде, грошей немає. Und die Erwachsenen würden dann sagen, ja, und so haben wir dauernd Projekte gemacht, in der Wirklichkeit, in der Realität. Але це не відносилось до дітей, які так просто не здавались. Власне, це стало поштовхом до
організації перших проєктів спільно зі школярами. Die wirklich Sinn gemacht haben. Якийсь часом ця кількість проєктів наростала, як вширта гігурка. Und ich habe eben gelernt, wie viel Potenzial die Kinder haben, wie viel Kraft, wie viel Power, dass die zusammen in Teams etwas bewirken wollen und dass sie etwas verändern wollen. І, власне, це було усвідомлення того, скільки сили, скільки волі, скільки сили волі, скільки творчого потенціалу сконцентровано в дітях. І наскільки потужним імпульсом може бути звільнення цього потенціалу, залучення дітей безпосередньо до процесу змін. Je kleiner, desto besser, am besten schon gleich in der ersten Klasse. І чим менша дитина, тим краще насправді, тому що вона ще не загнана в школі якоїсь там, скажімо, соціальної чи педагогічної. Denn wer 10 Jahre in einem System läuft, wo es darum geht, Sätze auszufüllen, was von der Tafel abzuschreiben und im System zu funktionieren, verliert seine kreativen Impulse. Звичайно, якщо дитина 10 років бігає по клітці, де чітко прописано, після якого слово потрібно класти кому, з яким нахилом букви переписувати речення з дошки і в якому порядку сідати за парти, йти наперед, наприклад, ця дитина багато дуже втрачає свого початкового творчого потенціалу. Ich habe mir vorhin da Hefte angeschaut, die da auf den Büchertischen liegen. Das ist genauso wie bei den deutschen Verlagen. Üben Texte, Sätze einfüllen, 20 Mal üben. Und das macht Pflichterfüller und keine kreativen Gestalter. Ja, ja, es wird deutsch. Margret, du hast schon ein bisschen zurückgelegt, das wird die Polizei, du hast schon ein bisschen so schon die Schülerin, der Professor ist ein Zadanie. Снова позитивна новина, все так само, як в Німеччині. Структуровано, прописано, з другого боку, негативна новина в тому плані, що все так само застаріло, як і в Німеччині, все зводиться до, власне, переписування завдання і потім 20 разів його повторити, прописати, переписати. Тобто, що завчити? Also, ich habe zuerst von den Kindern gelernt und meinen eigenen Unterricht verändert, diese change you want to see. І, власне, перше, що чого навчилось мати, це змінити чи спробувати змінити власне заняття, тобто це зміна авторитетності, тобто зміна передачі авторитету від вчителя до учня. Die Kinder waren glücklich, mir ging's gut und den Eltern auch. Діти були дуже захоплені цим процесом. Пізніше долучились до цього і батьки. Und dann habe ich noch einige andere Kollegen gewonnen, so ähnlich zusammenzuarbeiten. З часом навколо Маргарет згуртувалось коло однодумців колег, теж звичайних вчителів, які прийшли до переконання, що потрібно щось змінювати. Und dann habe ich beschlossen, Schulleiterin zu werden, damit ich noch mehr Einfluss habe und eine ganze Schule anders gestalten kann. Трохи згодом Маргарет вирішила стати керівницею школи, директоркою школи, Вирджинія Армарес. 1992. Тобто це було в 1992 році. Просто я це запитав, щоб ви теж зрозуміли, тобто процес, власне, зайняв 15 років, перша фаза вчителя, і це трансформація. Сварчен, фон Вірсвайзерс. Ja, ja.
Ja, schon lange her. Ja, kann man. Der Transform ist egal, ist okay. Ja, und dann habe ich mit dem Kollegium und den Schülern und den Eltern haben wir ein anderes System entwickelt als öffentliche Schule, keine Privatschule. І потім разом з батьками, колегами, керівниками школи, коли розробили цю нову систему в звичайній державній школі, суспільній школі, так? Zum Beispiel, um Projekte zu entwickeln, um auch jetzt mit der Digitalisierung gut umzugehen, braucht man Zeiträume. Das kann man nicht in 40 Minuten, kann man kein Projekt machen. Наприклад, для того, щоб розвивати нові проєкти, наприклад, проєкти з напрямку дигіталізації, цифрових технологій, для цього потрібний певний простір часу. Це неможливо, скажімо, працювати на протязі чітко регламентованих 40 чи 45 хвилин уроку. Und so hatten wir einen Projekttag mit 5 Stunden Projekt. Таким чином, наприклад, введені так звані проєктні дні, коли один день відводився повністю під роботу над проєктами, тобто 5 років чи 5 годин були введені під роботу над проєктами. Ja, und das entlastet total, weil wenn du diese Zeit hast, kannst du plötzlich mit außerschulischen Partnern zusammenarbeiten, mit NGOs, kannst dir Unterstützung holen. Du hast plötzlich total viel Freiraum, ohne dass du immer kämpfen musst um irgendeine Stunde von anderen. Таке модель, звичайно, дуже сильно розвантажує цей весь процес. Вона надає можливість залучати зовнішніх партнерів, таких, наприклад, як NGOs, тобто недержавні організації, громадські організації. Це можуть бути, наприклад, також партнери з якихось певних галузей бізнесу і так далі. Звичайно, батьки, звичайно, власна громада, тобто суспільство того чи іншого населеного пункту, де ця школа знаходиться. Ja, und so haben wir sehr viele großartige Dinge getan und ganz viele Preise auch bekommen. Die Schule war ziemlich schnell in ganz Deutschland bekannt. Таким чином вдалося реалізувати участь проєктів нових входів до навчання. Ця школа, якою керувала Маргарет, я можливо зробити ремарку, це школа в Берліні. Перша школа це була школа в Есен, це західна Німеччина, вона ж стала за короткий час відомою на всю країну. Die Schule war im sozialen Brennpunkt. Wir hatten viele Kinder, die von zu Hause keine Unterstützung hatten. І можливо ще важливо також наголосити, що сама по собі ця школа вона знаходилася в такому. Тобто Есен це промисловий центр, так? Тобто це Західна Німеччина, це руський регіон, це якийсь аналог, скажімо, нашого Донбаського басейну, де багато промисловості, де дуже нерівний соціальний фон і де дуже багато було і є на цей час мігрантів. Тобто ця школа знаходилася в районі, де дуже багато дітей походили з різних соціальних, скажімо, ситуацій і мало багато дітей мігрантських походжень. Тобто у нас в Києві можна було б сказати, що ця школа десь знаходилася в Рівці, або в Троєщині. Без якогось там сарказму, просто є такі теж в кожному місті, напевно, є якісь зони, де це пересічено набагато сильніше виражено. Ja, und der Schlüssel war, dass wir an die Kinder geglaubt haben und ihnen Freiraum gegeben haben, um
kreativ etwas zu tun und zu merken, ich kann etwas bewirken. І, напевно, це було ще більшим якимось моментом здивування для людей, коли вони отримували цю можливість вільно творити, вільно розкривати свій потенціал, приймати участь в різноманітних проєктах. Ja, und 2007 bin ich dann nach Berlin gegangen. 2007 bin ich nach Berlin gegangen. І у 2007 році Маргарет переїхала до Берліну, де вона очолила також подібну школу. Und habe da noch mal eine Schule aufgebaut, die dann noch stärker Freiheit gegeben hat. І після переходу в школу в Берліні вона також, скажімо, продовжила свою практику цього безпосереднього залучення дітей до різноманітних проєктів і процесів. І власне ця школа ще змогла досягти більшого, ніж школа попередньої, яка працювала Марлею до 2007 року. Ja, mir ist immer stärker bewusst geworden, wie der Zusammenhang von Schule und Gesellschaft ist. Also, dass eine Schule, die als Paradigma hat, besser, effizienter, beste Noten, Konkurrenz, erfülle alles, was ich dir gebe, solch eine Gesellschaft haben wir gerade, dass wir die Schule ändern müssen, um die Gesellschaft zu ändern. Тобто, напевно, в цій школі в Берліні ще стало ще більш стало сильнішим усвідомлення того, що насправді, в першу чергу, дуже важливо взаємодія школи і суспільства. Тому що, власне, сама школа по собі часто має якесь певне вузьке бачення. Тобто, давай, оцінки мають бути гарні. Прийняли участь там в якихось районних чи обласних олімпіадах. Я вже трошки інтерпретую на українську манеру, щоб все було більш зрозуміло. І побігли далі, так? А важливо, власне, в більш широкому спектрі розглядати цей процес, і дуже важлива взаємодія школи і громадянського суспільства. Не обов'язково тільки батьків дітей. Ja, und in Berlin haben wir eben noch vieles andere entwickelt, das erzähle ich heute Nachmittag. Man muss die Eltern auch überzeugen, die laufen ja auch in diesem Hamsterrad. Берліні це прямо федеральна земля, було ще розвинуто багато нових додаткових своїх якихось напрацювань. Про це буде сьогодні в доповіді після обіду. Und dann habe ich das Buch geschrieben, um mal mit den Gedanken rauszugehen und eine Initiative gegründet, die auch Schule im Aufbruch heißt. І, власне, на основі цього досвіду Маргарет написала книгу, який охоплюється ті зміни, ті ідеї, ті проекти, які були реалізовані. Також Маргарет заснувала громадянську ініціативу або громадянську організацію, платформу, можна ще сказати, яка теж називається «Школа в зміні». Also hier in der Ukraine gibt's ja von der Ministerin auch schon die neuen Rahmenbedingungen, also Learning for the 21st Century, das gibt es ja hier vom Ministerium, in Deutschland gibt es das nicht. Наприклад, в Україні вже є ця ініціатива, яка, скажімо, мені здається, зініційована міністеркою освіти в Україні. Тобто, де, в принципі, прописані основні критерії нової української школи. Можливо, завжди будуть питання, наскільки це виконується, але принаймні прописано і прописаний напрямок, куди хоче країна рухатись зі своєю шкільною освітою, щоб відповідати викликам майбутнього. В Німеччині цього ще немає, тобто, ще, скажімо, на державному рівні, на загальнодержавному In Deutschland haben wir 16 Bundesländer, jedes Bundesland hat seinen eigenen Education Minister
Und die sind voll im alten System, sie kämpfen in Konkurrenz gegeneinander um PISA-Pünktchen, um Ranking. Es ist ganz schrecklich. Специфіка Німеччини полягає в тому, і про це йдеться, до речі, багато в книзі. І я, можливо, від себе додам, що як людина, хобі, якої є, в тому числі історія, то це накладається ще на інші критерії Німеччини. Німеччина має чи поділена на це федерація, федеративна республіка, яка складається 16 земель федеративи. В кожній землі є свій міністр освіти, який тягне, звичайно, часто доповнив на себе і бачить, їм важко знайти згоду в багатьох питаннях. Plus jeszcze moment protestantskich, katolickich zusammen. Unterstützen, Beispiele sehen und nicht so alleine dastehen. Тому зміни проходять важко і, напевно, в першу чергу вони потребують зміни позиції, власне, зміни мислення, цієї моделі мислення. Вчити має вже обращатися з ролью власне вчителя, ментора. Вчитель має власне з ролі ментора, з ролі вчителя, який навчає, повчає учнів, має власне перейти в роль координатора, підтримувача тих процесів, які учні в багатьох випадках можуть самостійно опановувати. Deshalb ist es toll, dass es solche Konferenzen wie heute gibt, wo wir uns kennenlernen. Тому, so was sich entwickeln kann. Тому дуже важливо, що є такі конференції, такі платформи, як сьогодні, де є можливість зустрічатись, де є можливість обмінюватись практиками і досвідом, і де є можливість, власне, також порівнювати, дивитися, які, власне, яка швидкість цих змін відбувається, в якій країні, де можна, скажімо, один одного повчитись і додати, скажімо, до свого процесу щось нове. Це, власне, коротко. Те, що хотіла сказати Маргарет. Але в мене ще є таке питання до Маргарет. Скажіть, будь ласка, ви вже не є директоркою школи, і ви вийшли на міжнародний рівень, так? Ви консультуєте інші школи. Які цілі особисті ваші, які амбіції, які ви хочете втілити вже на рівні світовому? І така ремарка, я знаю, що Маргарет була одна з розробників цих глобальних цілей, які прийняті країнами ООН, і, власне, за якими йде розвиток світу. Скажіть, будь ласка, наскільки ви бачите перспективи розвитку? Куди світу потрібно йти? Ми про це говоримо часто і багато. Що освітяни можуть робити кожен на своєму місці задля оцих глобальних цілей? Also meine Vision ist eine demokratische, friedliche, ökologische, inklusive Gesellschaft. Бачення Маргарет є демократичне, мирне, вільне і відкрите суспільство. Екологічне, звичайно. Und der Sinn von Schule ist, junge Menschen zu befähigen, die aufzubauen. І сенсом і завданням школи є дати змогу і здатність молодим людям приймати участь в цьому, в процесі створення такого суспільства. Dazu brauchen Sie Wissen, interdisziplinäres Wissen, also systemisches Wissen, wie Dinge zusammenhängen. Und die Erfahrung, ich kann etwas tun. І для цього дітям потрібне знання,
Ще більш важливо, напевно, варто підкреслити, що потрібно міждисциплінарне знання, тобто знання, яке пов'язує різноманітні дисципліни, різноманітні напрямки навчання, і їм потрібне розуміння того, що так, ми можемо щось змінити, ми можемо щось зробити. Es gibt Studien, die zeigen, dass wenn dieses Element «Ich kann etwas tun» in der Schule fehlt, werden die Jugendlichen nicht befähigt zum Handeln. Ті школи, в яких такі елементи відсутні, ті школи, де відсутня ця можливість усвідомлення для дитини, що вона щось може зробити, щоб для цієї дитини не цілі всі можливості. Як правило, вони можуть випускати хороших школярів, але навряд чи це будуть, скажімо, активні члени суспільства, які будуть відчувати потребу приймати участь у цих суспільних змінах. Und wir müssen, das ist aber auch Teil meines Vortrags heute Nachmittag, wir müssen auf den heimlichen Lehrplan der Schule gucken. Also das Wissen, was wir vermitteln, werden die gar nicht mehr brauchen. Also anders. Bestimmtes Grundwissen ist wichtig. Lesen können, grundsätzlich Mathematik begreifen, Fake News erkennen können, Urteilskraft haben. Das ist ein wichtiges Grundwissen. Aber die ganzen Einzelheiten, die Nebenflüsse des Don oder frag mich nicht, alles wird vergessen, ja, und wird, Wissen wird in Maschinen gehen. Und es ist wichtig, die Kreativität und die Begeisterung zu erhalten. Und deshalb hat sich die Rolle der Lehrer total verändert. Тобто важливо, звичайно, щоб дитина в школі отримувала базові знання, такі, наприклад, для звичайно, писати, читати, критично мислити, вміти відрізнити так звані фейк-ньюс, тобто фальшиві новини і справжні. Це важливо. Дуже багато, дуже великий масив знань, які раніше були важливими в школі. Зараз вони в відкритому доступі і воно в школі забувається. Тобто, приклад, який ми вела Марко, тобто притоки Дунаю, хто їх зараз вчить в школі, чи хто виносить школи це заняття, як ця інформація в відкритому доступі, ці масиви інформації, вони величезні. Тому, власне, дуже важливо в школі критично дивитись на свій навчальний план і дивитись на зміну ролі вчителя, тобто на переходити від цієї ролі, власне, передавача знань до ролі підтримувача і ініціатора нових якихось процесів нового власне осмислення навчального процесу. Dazu brauchen wir völlig neue Denkansätze, zum Beispiel in den Naturwissenschaften. Для цього потрібні абсолютно нові підходи в мисленні, в усвідомленні багатьох дисциплін, наприклад, природничих наук. Zum Beispiel müssen wir in Kreisläufen denken. Was wir im Moment machen, ist, wir produzieren massenhaft Abfall, wir produzieren massenhaft Gifte, und wir schmeißen 98% von den Ursprungsprodukten auf den Müll. Dabei könnte man alles verwerten wie die Natur und dazu diese Ansätze gibt es, aber die sind nicht in den Schulbüchern. Наприклад, дуже важливо перейти від лінеарного до циркулярного мислення, тобто починати думати в принципі, руку багатьох предметів і енергії по колу. Тобто, що зараз відбувається? Зараз людство виробляє величезну масу різноманітної продукції, 80-85% просто викидається. І ми ще не усвідомлюємо, яка колосальна маса цього глобального сміття створена.
який вплив це буде мати на людство через вже в найближчому часі. Schulbücher sind immer 20 Jahre zurück. Але про це немає жодного слова, наприклад, в підручниках з природничих наук. А якщо є, то це настільки поверхнево згадується для галочки, як кажуть німці, для проформи, що воно не впливає взагалі навіть на початок осмислення цих процесів. Або über digitale Medien kommen wir an dieses ganze neue Wissen ran. Або, наприклад, те, що стосується цифрових методів комунікації, це абсолютно новий процес. Вже почався частково, тільки починається, і який теж абсолютно, або знову ж таки дуже-дуже поверхнево охоплюється в навчальних планах. Und wir haben heute Erwachsene in der ganzen Welt, die Dringlichkeit des neuen Handelns einfach aussitzen und zugucken, wie die Gesellschaft vor die Wand läuft und wie unsere Kinder, ich nehme mal nur den Klimawandel, wie wir sie in unglaubliche Katastrophen schicken. І якщо продовжувати про екологію, тобто в цілому світі, напевно, більша кількість дорослих не приймає якоїсь будь-якої активної участі в процесі, скажімо, збереження цих ресурсів планети. Тобто більшість знову ж таки бере, наприклад, певно з українцями, катастрофу. Тобто, знову ж таки, користуючись якимось, напевно, знову ж таки українським дзеном в тому плані, якось воно буде. Тобто, фактично нічого не роблять. Напевно, варто задати собі теж питання, а чому вони цього не роблять? Тому що в школі їх це не вчили. Und ich glaube, dass das daran liegt, dass wir alle auf dieser alten Schule waren, die uns gesagt hat, ihr seid klein, mach bloß keine Fehler, sei nicht mutig. Und so haben viele Leute gesagt, was soll ich denn schon tun? Ich, so klein bin ich. Тобто, власне, Маргарет якраз зараз продовжує попередню фразу, тому що їх так вчили в школі, а чого вчили в школах раніше, при тому це всюди було. Не висовуйся, роби те, що тобі кажуть. Головне, щоб ти робив гарний почерк, щоб ти не завдання робив домашні, а ми вже потребуємось там, як світом керувати, образно кажучи. Deswegen müssen wir das verstehen, was diese Haltung in der Schule mit Kindern macht, dass es darauf ankommt, dieses Paradigma einmal komplett umzudrehen. Von der Kontrolle ins Vertrauen, von der Angst in den Mut, vom Belehren zum Selberlernen und so weiter. Und тому важливо, напевно, в першу чергу розуміння цих причин і власне усвідомлення цих процесів. Коли це усвідомлення відбувається, тоді важливим є зміна цієї мисленої парадигми, тобто перехід від тих родей, які були раніше чітко розподілені в школі, тобто контролювати, опікати дитину. Механічно, власне, передавати якийсь масив знань, перейти до зміни напрямку, підтримувати, розвивати, надавати можливість розкривати потенціал дитини і давати їй, скажімо, створювати їх від цього певні умови. Darum geht es in dem Global Goal Nummer 4, Quality Education, Change die Paradigmen. Die Paradigmen. Global Goal Nummer 4. Genau, ist Quality Education. Also ist neue Bildung. Власне, про цю зміну йде мова, наприклад, тобто є 17 глобальних цілей, і четверта з них якраз пропагує цю зміну, тобто
зміна авторитету або авторитетності, це change of authority в англійській кубі, коли багато функцій варто перебувати від вчителя або викладача учнів або студента, для того, щоб якомога швидше, якомога більш ранньому віці власне дати йому свободу дій і бажання щось змінювати. Zum Beispiel könnte diese Schule daran arbeiten, plastikfrei zu sein, müllfrei zu sein und einen Nullwasserabdruck zu haben, ökologischen Fußball. Sie könnten untersuchen, wo kommt unser Essen her, man bekommt ja hier Frühstück und Mittagessen. Власне, можна піти також в напрямку харчування, подивитися, звідки постачається енергія, наскільки вони шкідливі, не шкідливі, який там процес їх виробництва і так далі. Was hat unser Essen mit dem Verhungern der Kinder in Afrika zu tun? Який, наприклад, який вплив може мати харчування в цій школі безпосередньо на певні зони голоду і голодування дітей в Африці або в якійсь іншій частині світу. Da würden die Lehrer bald sehr viel bei lernen, die Schüler auch, und man kann Experten von außerhalb einbeziehen. Ma гарантує, що дуже багато дізнається також нового і вчителі, і їх діти про ці глобальні процеси, про кругові багатьох речей в світі. Das kann man nicht in 40 Minuten, Stunden tun. І такий об'єм інформації, потік власне інформації неможливо власне 40 чи 45 хвилин на шкільного року. Для цього потрібно набагато більше часу. Und deshalb ist die größte Schwierigkeit, das Mindset im Kopf der Lehrer zu ändern und die Struktur zu öffnen. Und dann wird alles leicht, weil für den Inhalt gibt es genug in der großen, weiten Welt. Тому, власне, найбільшою складністю є змінити цей майндсет, як обставини, набір думок і стереотипів в голові вчителя і мотивувати школярів до змін і до більш активної участі. Ja, dazu gibt es Programme und Unterstützer, aber dieses sich dafür zu öffnen, dafür arbeite ich. Ach, nein, es ist so hier, es sind die Programme hier, es sind die Diskussionen von der Organisation, die Trägerin, die Organisation, die was ich da jetzt so sage, aber die Zikoyer, die ist die Posvitu, die Orko Pospekulavis, die ist die Linie, die ist die Austrien, своєю програмою, а постараюся там розповісти. Тобто в буде конференція в університеті столиці. І це Верхня Австрія, Петівна, наступна Азія, це місто Мамбайн, це Південна Німеччина, Південно-Західна Німеччина, наступна конференція. Тобто, власне, воно все стосується змінення шкільної освіти і глобальних цілей. Unsere größten Lehrmeister müssten die Natur sein und die Kinder, bevor sie in die Schule kommen. Найбільшими, напевно, вчителями, нашими вчителями має бути природа. І ті найменші дітки, які приходять в школу, ще повністю відкриті і готові до участі в різноманітних процесах. Und die gute Nachricht ist die neue Schule ist für die Lehrer, bedeutet für die Lehrer viel weniger Stress. Хорошою новиною є, напевно, те, що нова школа чи переосмислена школа
означає для вчителів набагато менше стресу. Щоб розмова була трішки більш практичною, можливо, ви приведете приклад, як можна реалізувати екомислення у молодших класах, наприклад. У вас, я читала, є такі приклади показові, щоб вчителям було більш зрозуміло, як це можна реалізовувати. Ich glaube, dass die Kinder ganz viel mitbekommen, was schief läuft, auch wenn sie zu Hause kein Fernsehen haben. Ich glaube, die Kinder ahnen diese Katastrophen. Ich nehme mal zum Beispiel Plastik, wissen Sie ja auch alle. Багато дітей вже в малому віці часто на досить інтуїтивному рівні усвідомлюють загрозу на колишньому середовищі, це їх пластик, наприклад, і так далі. Da gibt es ganz schönes Material auch zu für Kinder. Also, da kann man auf Filme und so weiter zurückgreifen. Und dann könnte man die Tasche auspacken und die ganze Klasse untersuchen, wo ist hier überall Plastik. Звичайно, є завжди можливість, скажімо, використовувати матеріал, відеоматеріал, наприклад, або інші приклади стосовно екологічного мислення. Але такий, якщо говорити особливо про молодші класи, дуже простий приклад – це просто розпакувати дитячі рюкзаки, випустити все на стіл і подивитися, скільки пластику, а дуже часто, скільки непотрібного пластику там знаходиться. І вже, власне, таким прикладом можна його, скажімо, по-перше, це візуалізація, по-друге, вже можна зменшити його. Ja, und dann auch mal gucken, was die Mutter so einkauft zu Hause. Можна також дитина може власне зробити власний досвід подивитись вдома, скільки мама закуповує пластик, наприклад, в різноманітних його формах. Und dann die Kinder fragen, was können wir tun? От, і треба запитати, що вони всі пластиком роблять, чи вони усвідомлюють, наприклад, скільки, який це може мати вплив на екологічні процеси. Und vermutlich werden sie viele Ideen haben. І можна допустити, можна навіть стверджувати, що вже на цьому етапі діти мають дуже багато ідей. Und dann davon welche verwirklichen. Und dann haben die Kinder die Erfahrung, ich kann etwas verändern. Потім можна, власне, робитись в напрямку реалізації ідей щодо зменшення, наприклад, пластикових речей в щоденному житті. Власне, тут також важливо дати дітям для того, що можуть щось змінити, невелика зміна, але це буде зміна. Kann ein Garten anlegen, wo sie lernen, wie Pflanzen sich gegenseitig helfen, wie man ohne Gift auskommt und dann auch. Також хорошим прикладом може бути візит або шкільний сад, город, якщо такі є, або просто якийсь сад, якийсь город, приблизно, де можна подивитись, як класні рослини утворюють одну єдину систему, як вони допомагають один одному, як вони співіснують в цій системі, як вони просто не можуть обходитись без хімікатів, без якихось додаткових хімічних впливів і так далі. І, власне, також, напевно, важливо вчителю бути готовим до того і можливо, навіть зразу вам сказати, що не зможемо, щоб ви всі запитання дати. Und dann finden wir das gemeinsam heraus. Das ist die neue Lernkultur. І запропонувати дітям, ну, ті питання, на які ми зараз немає. Давайте спробуємо разом знайти відповідь на це запитання. Це теж є хорошою мотивацією до дії, до пошуку відповіді на те чи інше запитання. Чи маєте ви якісь запитання до мене?
Станіслав, до вас питання, якщо можна. Як ви бачите у нас зараз в Одесі, в Києві, в Україні, що кожен з нас, наші освітяни, може зробити, щоб якось просунутися до цих поступу до реалізації глобальних цілей? Дякую за запитання. Ну, як на мене, слід просто переключитися з того, що школа готує до життя, до розуміння того, що школа – це і є життя. Тобто не питатися зробити вигляд, що школа є якась окрема штука, яка взагалі не стосується навколишнього середовища, і там свої закони, свої порядки. Не ходіть до нас, в нас все по-своєму. А нарешті відкритися і стати дійсно відкритими для громади, запитатися, а що виходити зі школи з одного боку з дітьми і питатися, дивитися, розглядати реальність як можливості до змін. Не дивитися я на проблеми, ось у нас тут брудно, а давайте спробуємо зрозуміти, а що ми взагалі можемо зробити, як нам зробити чисто. Якщо ми бачимо, що навколо нас є рідні люди, які копаються в мусорках, і діти це бачать, то давайте не робити вигляд, що в школі все нас стерильно і нас це не стосується. Давайте запитаємося дітей, а що вас турбує? Тобто мені здається, що школи, і ви можете зробити власні класи відкритими, ви можете виходити з дітьми на вулиці і питатися дійсно, що вони бачать і що їх по-справжньому турбує. І це може бути будь-що. А з іншого боку, мені здається, що світ відкритися і в зворотній бік і приймати тих, хто вже займається вирішенням соціальних проблем, робити такі зустрічі, на яких люди молоді, а насправді зараз я працюю дуже багато. Тобто, ну, це не я допомагав у перекладі чи у видавництві, це Impact Hub Odessa, це один з центрів соціальних інновацій. У нас більше сотні по всьому світі, і в нас більшість людей, які займаються дійсно соціальними змінами, це молодь, це 25-30 років. Вони з радістю прийдуть і розкажуть, і покажуть, і поділяться. Але я вам скажу так, навіть у нас в Одесі, коли є такий чарівний проєкт, як паперовий монстр, це діти роблять велику скриню, самі її розфарбовують, куди будуть скидатися весь папір, який не потрібен. Їм важко зайти в школу. Багато директорів кажуть, а де ваш папірець від департаменту, чи я не знаю, кого, будь-кого, царя гороха. Ми не зможемо дійсно підготувати дітей до світу, якщо школа, клас будуть зачинені для цього світу, якщо діти будуть зачинені в класі від цього світу. Тобто просто спробуйте вийти за межі того, що вам здається звичайним. Спробуйте щось нове. Спробуйте навчатися не тільки в школі, а навчатися в реальному світі разом з дітьми. Не бійтеся, що ви чогось не знаєте. Вони допоможуть вам навчитися. Дякую. Станіслав дуже підняв гарне питання, яке мене і як маму турбує, і як людину, яка намагається там вже, ну я трошки в іншій сфері, в сфері медичної охорони здоров'я. От, що робити з лідершип, з лідерами, тобто з директорами? Тому що, ось, наприклад, я була на Едкемпі, і там дуже було дійсно вчителів багато творчих, які в своєму класі зробили міні-Фінляндію, але вони розповідають про те, що директор стоїть, коли вони там з прогулянки на 5 хвилин запізнилися і каже, ви запізнилися на математику. Тобто вони не мають цієї автономії, знову ж таки, для цих проєктів, для цього всього. Тобто це якісь масштабні треба лобіювання, адвокаційні дії, тому що навіть якщо по цій інтегральній динаміці слідувати, то лідер веде за собою. Тобто тут в мене якби так. Це була предісторія, а питання таке, що Станіславі, ось до Маргарет, таке питання, які ви конкретні дії бачите, щоб поміняти оцей майндсет лідерів? Дякую. Дякую за запитання. Є теорія змін. Ну, тобто це розроблена статистична модель, яка показує, як відбувається будь-яка зміна.
Тобто будь-що, це чи то зміна свідомості в директорів, чи то зміна культури стосунків в школі, чи то розповсюдження мобільних телефонів чи смартфонів. Воно починається з 2% інноваторів. Це ті, хто вигадують, що буде по-новому. Потім з'являється 13% перших наслідовників, так, early adopters. Ті, хто першими покупляють смартфони, перші директори, які побачили цих двох, як Маргарет, хтось побачив, і 13% приїхали, і тільки потім з'являється 40% early majority, перша більшість. Тобто, що нам слід зробити? Шукати тих директорів, директорок, які вже це роблять, показувати всьому світу, що це відбувається, і казати, це важливо, це так мусить бути, допомагати тим, хто готовий це першим прийняти, і за 15-20 років це буде. Насправді, ми маємо поки що, ну, мені здається, не більше 3-5%. Наше завдання – допомогти так, щоб всі бачили, що ми це цінуємо. І на сьогодні, якщо ви бачите поле, що відбувається навколо, якщо ви бачите FGAM, якщо ви бачите те, що робить освітурі з Global Teachers Prize, те, що зараз не дуже добре йде з навчання до України, коли молоді лідери кидають своє життя в великих містах і їдуть в села. Хочу побачити, що зараз робить просвіт зі своїми. От я сьогодні насправді це, я причепом сюди приїхав, а насправді я записував промо-ролик ЕДЕРА, студія онлайн-освіти, записує зараз з просвітом курс організаційного розвитку школи, управління школою, практику. Я один з експертів, не дуже коротенький. Але це є. Просувайте зараз стільки можливостей, зараз стільки інноваторів роблять саме те, про що ви кажете. Просто кажіть, що не все, ну, що не все безпорадньо. Не ми в кінці розвитку еволюційного освіти на нашій планеті. Просто наше завдання сьогодні, ну, стукати. Ну, я не бачу іншого вибору. Ми робимо це в Одесі. Хтось робить це в Києві, хтось робить це у Львові. Наше завдання на сьогодні – просто вірити і надихати, і підтримувати. І я ще три речі скажу, три. Ну, це наша мережева штука, ми базуємося на цінностях. Довіра, сміливість, співпраця. Навіть якщо ви бачите, що директорка зараз не може, це не означає, що вона не зможе ніколи цього зробити. Довіряйте з любов'ю. Намагайтеся допомогти. Бо якщо люди не пускають, то вони тільки бояться. Це вони не мають довіри. Тобто я дуже боюся, що зараз, коли з'явилася можливість, що кожного року всі батьки мусять викликати директора на щорічний звіт перед всім колективом і всім батьківським колективом і учнівським колективом, що зараз батьки розпочнуть цих директорів тиснути, змішувати, ну, тобто, це дуже великий ризик. Наше завдання не зруйнувати стосунки, а нарешті навчитися будувати стосунки довіри, сміливості і співпраці. Іншого шляху я не бачу. Іншого шляху немає. Ще один коментар, що в концепції НУШ закладено зміни і певна автономія і свобода вчителя. Просто потрібен час. І будемо сподіватися, що всі, хто тут, вони це знають, що потрібен час, і зміни потребують такого поступу. І питання було до Маргарет, як щодо Німеччини, як там відбувалися зміни, чи дається тиск на керівні органи? Also es gibt viele Lehrer in Deutschland, die sagen, die Schulleitung will nicht. Und wenn ich mit Schulleitern arbeite, kann ich auch Schulleiter sehr oft überzeugen. Також в Німеччині є багато вчителів, які кажуть, що керівництво школи не зацікавлено в цих змінах. Але також є багато вчителів, які кажуть, коли ми починаємо працювати в самому напрямку, коли ми приводимо і приводимо, або продовжуємо наводити аргументи, то багатьох представників з керівництва шкіл нам все-таки вдається переконати. Інновативні,
Nur über Methoden zu sprechen, ist viel zu wenig. Тільки про методи говорити цього замало. Es geht um die Frage, in welcher Gesellschaft wollen wir leben? Wie können wir unseren Kindern und Enkeln eine lebenswerte Zukunft übergeben? Дуже важливо також піднімати питання того, в якому суспільстві ми хочемо жити. Піднімати це суспільство також перед керівництвом шкіл, також, тому що вони теж є частиною суспільства, і піднімати питання, що ми власне хочемо залишити, передати нашим дітям, внукам і так далі. Wir arbeiten viel zu viel auf der kognitiven Ebene. Ми занадто, напевно, і зачасто працюємо тільки на когнітивному рівні. Und das Grundthema ist, dass Menschen die Freiheit, die sie haben, nutzen. Важливою темою є те, що люди можуть використовувати ті свободи, які в них є. Und wenn Schulen sich entscheiden, in einen grundlegenden Wandel zu gehen, fängt man in der Regel unten an, das System umzubauen, muss die Eltern mitnehmen und die Schulen brauchen Begleitung. Коли школи приймають рішення або вирішують ті шляхом змін, як правило, ці процеси починаються в більшості випадків знизу. Тобто дуже важливо залучати батьків до таких процесів. Ja, und mit den Global Goals und dem Weltaktionsplan der UNESCO haben die Schulen jetzt genau diesen Auftrag. Und das kann man auch nutzen. І, власне, також в нових положеннях ЮНЕСКО, і в тому числі в цих глобальних цілях, якраз перед школами ставиться завдання йти шляхом цих змін. Und auch die Digitalisierung braucht totale andere Strukturen. Те саме, знову ж таки, можна сказати стосовно змін в напрямку дигіталізації цифрових технологій. Тобто там теж потрібно повністю міняти підхід. Тобто це не тільки економіка, треба повністю теж міняти підхід до навчальних процесів, до задіяності учнів і так далі. Und hilfreich kann auch sein, wie der Stanislav da schon sagte, einfach mal irgendwo hinzugehen, wo es anders ist und zu gucken, weil man kann es ja nicht glauben in seinem eigenen Kopf. Einfach mal sich Bilder zu holen, so zu spüren, wie ist das, wie ist der Geist woanders, sich infizieren zu lassen. Und jeder von ihm kann was tun, auch ohne Schulleitung. Дивитись, що вже відбувається, які проекти вже реалізовані, як це відбувається, можливо, в іншому місті, можливо, в іншій країні, але, можливо, і в сусідній школі, насправді. І важливо не чекати, можливо, діяти. В моєму випадку дії, напевно, я крокую зі свого чимаром, тобто Станіславом. Цей форум – це громадська ініціатива, це батьківська ініціатива. І для мене це яскравий приклад того, що коли просто думка, я включаю голову. В голові дуже багато страху, дуже багато обмежень і дуже багато цих перепон. Я намагаюся слухати серце. І моє материнське серце має мрію, так? Бачити щасливу дитину, а це щасливу дитину, щасливе суспільство, суспільством, країну. І коли я бачу цю щасливу країну, то все решта, директори, міністерства, я дуже побажаю, але мені такі йти цим шляхом. Дякую. Якщо є якогось питання до пана, декілька хвилин у нас є. Я приїхала з Кіровоградської області, Молодвіськівська об'єднана територіальна громада. Я директорка школи. Хочу сказати вашій чарівній пані, що це неправда, що всі директори не готові до змін. У нас навпаки. Я готова до змін, я тут сиджу. І я завжди
багатьох заходах є учасником цих заходів, від кого ідея була, але в мене питання, як вчителів запалити? І де саме зміни згори? І цьому році в нас у школі запроваджені уроки фінансової грамотності, тому що я хочу подавати бідність в Україні, і я хочу, щоб у нас діти не були просто несвідомі в цих питаннях. Але це тільки йшло від мене. Я питаю, у вас є ідеї? Всі стоять і думають, що я скажу. Тому в мене друге питання, навпаки. Як запалити навпаки вчителів та те, щоб вони змінювалися. Щоб їхнє бачення в тому, що уроки можна робити по-другому. Не так, як ми звикли, як ми вчилися. До речі, в мене такий же досвід. Наша директорка також зміни постійно запитує, чому вчителям так мало хочеться. Дякую за запитання. Ну, насправді, найбільше, чим я зараз стикаюся, чим ми зараз працюємо, це, по-перше, вигорання. Через багато різних чинників, взагалі-то, ну, не тільки в нас, і в Сполучених Штатах, і в Британії всюди вчителі вигорають. А це означає, що деперсоналізовано. Тобто вони, як будто це не зі мною все відбувається. Тобто я стою осторонь процесу. І в нас, мені здається, що до половини всіх вчителів, а може більше, ніхто не проводив статистику, вже зараз потерпають від емоційного і професійного вигорання. Це перше, що треба робити, спочатку допомогти їм відтаяти від того. Бо вони, ну, в них немає ресурсу, вони просто не можуть. Тобто вони не здатні сьогодні. Дехто вигорів настільки, що навіть просто, ну, відверто слід просто йти. Ну, так буде краще всім, бо не можна це продовжувати. А це перша річ, яка на мене найбільш вагома сьогодні. Ми проводимо раз в місяць безкоштовні групи щасливе вчительство, я проводжу саме в Одесі, що хоча б 15-20 вчителів до 4 в місяць допомогти їм трішечки з це. По-друге, те, що я бачу, те, що ми, нам завжди здається, що якщо ми бачимо, що людям потрібно, і якщо ми їм це запропонуємо, вони це візьмуть. Це не так. Всі сьогодні, і це бізнесові навіть підходи, строїться, тобто базуються на тому, що ми спочатку, навіть якщо ми знаємо, що потрібно, ми йдемо до цих людей, питаємося, що у вас викликає найбільший біль. Це дизайн тінкінг. Це те, що навчає, насправді, в школі Маргарет, вони співпрацюють, дизайн мислення. Я спочатку питаюся, що було для тебе в школі сьогодні на уроці, вчителя чи вчительки, найбільш болючим, що тобі найбільше сподобалося. І таким чином, якщо я опитую всіх вчителів стосовно того, що в них є найбільшим болем, а після цього ще спостерігаю за ними місяць і дивлюся, де між тим, що вони мені сказали, і тим, як вони себе поводять, є різниця, то через час я можу з командою однодумців чи однодумець розробити декілька прототипів, моїх ідей. Ну, тобто ідеація, наступний крок. Перша – емпатія, друга – ідеація, третє – фокус. Ми фокусуємося на тому, що є найбільш схожим, подібним у всіх вчителів, де є біль. І потім робимо прототип маленький, одноденний захід, чи якусь продукцію, чи якийсь тренінг, чи будь-що. І даємо йому не всім вчителям, а тільки невеличкій кількості з тих, хто є. І цей прототип ми його тестуємо, це останній етап тестування. Потім ми робимо висновок, чи спрацювало, повертаємося знову чи до опросу, чи до ідеації, вигадуємо мені щось, чи до фокусу, чи до прототипування, чи до тестування. Таким чином, ви не будете їм пропонувати, вони вам будуть просити, вони вас будуть просити. І тоді це їх потреба, яку вони вголос сказали, яку вони від вас чекають, і в якій вони вам будуть допомагати. Дамо слово Макарт ще дам. Indem man sie von der großen Vision infiziert. Warum soll ein Lehrer sich ändern, weil er im Burnout ist? Da ist er schon abgesagt.
es muss um die großen Fragen gehen. Also Sie werden das nachher auch bei meinem Vortrag merken. Ich fange gar nicht mit Schule an, ja, sondern es muss, ich muss infiziert sein, dass ich Teil der Veränderung der Gesellschaft sein kann. На певному даному випадку важливо вчителів, як то скажуть, інфікувати необхідністю великих змін. Тобто, тому що часто справді, чому вчитель має змінюватися, чому він має міняти ту модель, якою він працював останніх, чи працювала останні 10, 15, 20 років. Але і це буде, до речі, сьогодні в докладі 14.30, якщо я не помиляюсь, після обіду, де Маргарет буде, власне, починати моментами, які нічого спільного зі школою не мають. Так? Тобто, важливо, напевно, в першу чергу мотивувати вчителів, чи трошки відкрити їм, скажімо, знову ж таки, вузьке бачення розширити в тому напрямку про глобальну зміну, що взагалі відбувається зараз в світі, куди це може привести, а як це може безпосередньо вплинути на того чи іншого вчителя, або на його дітей, чи її дітей, також її сім'ї і так далі, і так далі. Трошки, можливо, віддалитись на першому етапі, власне, від шкільних процесів, а більше сконцентруватись на глобальних процесах. І коли такі речі усвідомлюються, тоді виникає також усвідомлення того, що варто робити в школі, щоб ці негативні тенденції не реалізувалися, скажімо так. Dann muss ich begreifen, wie ich zu dem geworden bin, was ich bin. І тоді, власне, часто вчителі приходять сюди до того, як ми, власне, стали таким, яким є ми зараз, чому це відбулося з нами і чи хочемо ми цього для наших людей. Dann ist es wichtig, wertzuschätzen, was ich bis jetzt getan habe. Das war alles richtig, weil ich es nicht besser wusste. Також важливо, звичайно, оцінити те, що до цього відбувалося. А важливо, напевно, також усвідомити, що багато, більшість тих речей, тих процесів, які відбувалися раніше, вони були, на той час вони були вірними і правильними. Тут важливо сказати просто, що час змінився і змінився. Doch nun müssen wir einen Schritt weitergehen für die neue Welt und die neue Zeit. Тому важливо усвідомлення того, що з тими методами, які працювали в минулому, вони були правильними на той час, можливо, чудово. Неможливо рухатись в майбутнє, яке буде суттєво відрізнятися від минулого і вже від, навіть від сьогодення. Genau, dann kann die Schule eine Vision entwickeln und dann Schritt für Schritt mit denen, die wollen, fangen wir an. Таким чином кожна школа може розвивати своє бачення, свою модель навчання і крок за кроком рухатись. Спочатку з тими, хто готовий до змін, спочатку з тими, хто має до них мужність. І повірте, решта приєднається. Die Menschen brauchen Sinn. Люди потребують сенсу в своєму існування в сенсі в тому, що вони роблять. Ми дуже дякуємо всім учасникам.